П'ята сесія Запорізької міської ради розпочалась на півгодини пізніше запланованого часу – об 11:30. Зареєструвалося 59 депутатів. Міський голова оголосив сесію повноважною. Коли депутати тільки-но почали затверджувати порядок денний, Володимир Буряк оголосив про те, що будівля замінована. У роботі сесії оголошується перерва на невизначений час з метою евакуації людей. Усіх присутніх – кілька десятків держслужбовців та 59 депутатів – евакуювали з будівлі. Виявилося, об 11:35 до міськради зателефонував невідомий. Вимагав розглянути електронну петицію щодо звернення депутатів до Мін'юсту з вимогою заборонити партію Шарія та ОПЗЖ. Петиція набрала нужне кількість голосів. Петиція набрала необхідну кількість голосів, але слідом за цією петицією була створена інша петиція. У ній йшлося про те, що голосувати за заборону цих двох партій не треба. І друга петиція набрала ще більше голосів. Але сьогодні ці дві петиції не виносяться на розгляд сесії Запорізької міської ради. Скоріше за все, вони будуть винесені на наступну сесію. А хлопці, які сьогодні прийшли сюди щось вимагати, просто неграмотні. На місце події приїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, рятувальники, швидка. Залучили кінологічну службу Нацполіції. Протягом двох годин територія патрулювалася правоохоронцями. Наша служба приїжджає, проводить евакуацію людей. Наша служба приїздить, проводить евакуацію людей, встановлює машини на джерело води, проводить попереднє бойове розгортання, а далі ми діємо за інструкцією Нацполіції, котра організовує пошук того, що було заявлено. Зараз 13:10, в адмінбудівлі міської ради працюють вибухотехніки, кінологи, рятувальники. Держслужбовці у внутрішньому дворику мерії вже півтори години чекають, коли завершаться перевірки. За результатами перевірки, вибухонебезпечних предметів у Запорізькій міській раді не виявили. О пів на другу з адмінбудівлі зняли оточення. Держслужбовці повернулись до своїх робочих місць. Я вже маю другу каденцію, так от вже 6 років, рахуйте, і це перший раз, коли нас мінували. Слідчі органи, які будуть працювати, дадуть оцінку, як тероризм, те, що відбувається зараз. А от чи можна давати політичну оцінку тому, що відбувається зараз? Політичну оцінку давати складно, бо тут якось оголосили, що, мовляв, проти, якщо не проголосують за петицію, і це може бути гра на чужому полі абсолютно. Так що мені складно казати, що це було от саме от задля цього. Тобто є підводна частина айсберга, яку ми не бачимо. Роботу сесії сьогодні не відновили, вирішили перенести на 14 квітня. Нагадаємо, серед інших на 5-й сесії міськради мали розглянути питання про надання дозволу на оновлення рухомого складу через фінансовий лізинг комунальним підприємствам «ЕЛОАЖ», «Водоканал», «Міські теплові мережі», а також розглянути електронні петиції, що набрали необхідну кількість голосів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.